На вогняній сторожі черкаські рятувальники перевіряють пожежну безпеку у різних торгових центрах. На доручення прем'єр-міністра України ДСНСівці розпочали масштабні обстеження об'єктів із високим ступенем ризику. Особливу увагу надзвичайники приділяють технічному стану та справності автоматичних систем протипожежного захисту, оповіщенню, аварійному освітленню та керуванню евакуацією. Також стану утримання внутрішнього та зовнішнього протипожежного водопостачання, евакуаційних шляхів та виходів. Нагадаю, попри мораторій на перевірки, добро на такі обстеження українським рятувальникам дали через трагедію в одному з російських ТРЦ. Під час пожежі там загинула майже сотня людей, більшість – діти. Черкаські об'єкти планують оглянути за кілька тижнів. Результати повідомляють, оприлюднять на офіційному сайті управління ДСНС Черкаської області.